У Новій Зеландії виверження вулкана на острові Вайт-Айленд. Кількість загиблих уже сягнула 5. Ще близько 20 людей травмовані. 10 вважають зниклими. Точні цифри досі все ще з'ясовують. За словами рятувальників, шансів знайти людей живими вже не залишилося. У зоні ураження перебувало близько 50 людей, і майже половиною з них вдалося евакуювати. Нині туроператори терміново вивозять туристів з острова. Через існуючий ризик аварійні служби не можуть отримати доступ до острова. Острів дуже нестабільний. Є ймовірність подальшого виверження, тому зараз повертатися туди вкрай небезпечно. Ми й надалі будемо вас інформувати про події, які розгортаються навколо цього стихійного лиха. Усіма думками ми з родинами постраждалих та померлих.